Розбивають дороги і спричиняють чималі затори. В мерії знову згадали про проблеми від великогабаритного транспорту, водії якого заїжджають в місто. Мовляв, найбільше це було помітно минулого тижня, коли комунальники лагодили міст на Пасічну. Рух там був і так ускладнений через ремонт, а додаткових труднощів додавала велика кількість фур, тому чиновники вкотре звернулися до поліції. Знак стоїть. Коли ми зможемо обмежувати їх? Та є біля цього, біля авторинку. Та туди пустити той транспорт. І я переконаний, що там переважна більшість не їде в місто, всередину міста. Якусь роз'яснену роботу не знаю, що зробити. Може якийсь плакат зробити там, що в'їзд заборонений. І черепа понамальовують. В управлінні патрульної поліції розповідають, водії фур дійсно нерідко проїжджають транзитом через місто, кажучи, що буцімто їдуть на розвантаження. В місті є спеціальні знаки, які вказують на те, що курсувати такий транспорт повинен суто через об'їзні магістралі. Та сповна слідкувати за цим патрульні не можуть, адже їм просто не вистачає екіпажів. Наразі їх 7 на все місто. Якщо ми поставимо 1-2 екіпажі на в'їздах в місто, а в нас є як мінімум 5 в'їздів в місто, то ви розумієте, що 7 екіпажів, які заступають, 5 буде стояти на в'їздах, це роботи в нас не буде в місті. Тому більш пріоритетною є робота якраз опрацьовування звернень громадян. Є можливість, так реагують, скеровують фури в об'їзд. Ну, на жаль, це не від нас так само залежить. Все, що ми можемо, це реагувати вже по факту на порушення. Тому наразі, на думку патрульних, найкращий вихід з ситуації – це встановлення на в'їздах у місто додаткових інформаційних знаків та бігбордів. До речі, зараз це питання якраз опрацьовують фахівці управління транспорту і зв'язку. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.